Владико і Господи Ісусе Христе Боже наш, що учням своїм, святим, славним і чистим апостолам сказав, пророки і праведники, многі бажали бачити те, що ви бачите, але не бачили, і чути те, що ви чуєте, але не чули. Благословенні очі ваші, які бачать, і вуха ваші, які чують. Нас же, Господи, удостой святу Євангелію Твою чути і діяти у згоді із нею, молитвами святих Твоїх. Амінь. З Євангелія від Матея. В той час, як увійшов Ісус в човен, Він переплив і прибув у своє місто. І от принесли до Нього розслабленого, що лежав на ношах. Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорися, сину, твої гріхи відпускаються». Тут деякі з книжників заговорили між собою: «Він хулить». Ісус, знаючи їхні думки, каже: «Чому лукаве думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: твої гріхи відпускаються, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати». Каже розслабленому: «Встань, візьми твої ноші і йди до свого дому». Встав той і пішов до свого дому. Народ же, бачивши це, налякався і славив Бога, що дав владу, таку владу людям. Сьогоднішнє Євангеліє неначе продовжує тему віри. Вчора ми бачили віру, виражену в серці, віру, виражену словами. А сьогодні ми бачимо, як завдяки вірі приятелів Ісус зціляє їхнього приятеля розслабленого. Але цікавим є, що це зцілення починається від відпущення гріхів, від цілковитого звільнення людини від ярма. Іначе Ісус показує, що хвороба насправді не завжди є єдиним нещастям, яке переживає людина, єдиним страхом, який переживає людина. Тому, перше, відпускає гріхи, повертає людині її гідність. Ісус не запитує за гріхи, не сварить, чому грішив, але відпускає гріхи. Але коли бачать поставу фарисеїв та книжників, які цей вчинок милосердя, це чудо, це знамення, в якому Ісус показує, об'являє себе як рівний Богові, бо відпускає гріхи. Але також, бачачи, власне, це знамення, вони починають нарікати, і Ісус тому продовжує творити. Але насамперед показав, що Він є спасителем від гріхів, від тієї прірви, яка повстає між людиною і Богом, від прірви, яка каже звинувачувати Бога у своїх нещастях або не бачити у Бозі милосердного, люблячого Отця. Ось тому Ісус у суботу робить знову чудо, щоб показати правдивий день, правдиве значення святого дня. Зустріч із Ним і милосердя для тих, хто цього потребує. Господи Ісусе, дякуємо Тобі, що в нашому житті неодноразово були друзі, які нас принесли перед Тебе і молилися, просили за нас. Але дякуємо Тобі також, що і ми маємо нагоду бути тими, хто приносить до Тебе тих, хто потребує. Навчи нас використовувати наші терпіння, часом хвороби, не тільки перепрошувати за наші гріхи, але впроваджувати мир в усьому світі, випрошувати навернення для тих, хто цього потребує. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.